І знову доброго дня, шановне панство, військові. Дивіться, навколо мене вже зима, саме тому, що в Україну прийшла зима. І зима, я знаю, що це таке не дуже приязне з огляду на погоду, з огляду на всі обставини цієї погоди, особливо для кожного з вас, тому що зараз всі ці обставини, всі ці метеорологічні умови, вони торкаються вас безпосередньо. Але, знаєте, є дуже гарна новина. Дві гарні новини. По-перше, скоро буде весна. Ми кожного дня, ми на один день ближче до цієї весни, ближче до пробудження всього, ближче до тепла. І друга гарна новина. Ми, звичайно, дуже скоро ми переможемо. Я в це вірю, не тільки я знаю, що вірить в це кожен з вас, вірить в це кожен українець. Саме тому ми дуже скоро переможемо. І, звичайно, я ж вітаю кожного з вас з прийдешнім Різдвом Христовим. Вже скоро буде Різдво Христове, вже скоро ми будемо святкувати день народження нашого улюбленого Господа Ісуса Христа. І, може, тому або не тому, я не знаю точно, але тема сьогоднішньої нашої зустрічі звучить наступним чином. Знаходь спокій в серці Бога. Я знаю, що кожен з вас, кожної миті, ви щось відчуваєте. Навіть коли ви вже не реагуєте, ваша психіка, ваш мозок, вони вже не реагують на ці обстріли, на все це гуркотіння, все, що відбувається. Навіть інколи ви не реагуєте на деякі речі, які в звичайному житті людина має реагувати, але ви не реагуєте, тому що життя помістило вас саме зараз, помістило вас у ці дуже складні обставини. Але саме тому ви і є герої, саме тому кожен з вас, ви є той герой. Але сьогодні я хочу вам нагадати щось із Слова Божого, а можливо когось з вас познайомити з цим віршем. Я хочу прочитати вам сьогодні з книги Йова. Це дуже цікаво. Я дуже рекомендую кожному з вас прочитати цю книгу, книга Йова. Я прочиту вам сьогодні з 22 розділу. Я буду читати два вірші, 21 та 22. «Заприязнися із ним». В іншому перекладі це слово «заприязнися», воно визначається як «зблизься», тобто «стань ближчим до нього». «Заприязнися із ним». Та й май спокій, цим прийде на тебе добро. Закона візьми з його уст, а слова його в серце своє поклади. Знаєте, я знаю, що кожен з нас, ми маємо розуміти, і ми розуміємо з цього вірша, з цього міста списання, ми розуміємо, що тільки близькість нашого серця з Богом, вони приносять в наше життя спокій. І знаєте, так, спокій – це така важлива річ для нас, тому що кожен з нас, ми мріємо про цей спокій, ми думаємо завжди про цей спокій, ми хочемо, щоб спокій, комфортне життя, все це прийшло в життя нас, наших родин, нашої країни. Але як саме це зробити, коли обставини, вони кажуть про інше. Взагалі-то вони кажуть про інше. Що робити? Як зближатись з Богом? І я хочу з цього приводу нагадати вам те, що написано тут, в 22-му вірші. Написано, закона візьми з уст його, а слова його в серце своє поклади. Саме тому я хочу вам дати сьогодні три, як завжди, як же ми вже з вами призвичаїлись, три корисні поради, які від вашого капелана, які дуже, я вважаю, що вони дуже мають допомогти вам, але ви маєте прислухатись до них, не тільки прислухатись, але й прислухатись для мене означає це робити щось, слідувати за цими порадами, тобто використовувати ці поради, зробити їх дієвими у вашому житті. І перша порада звучить наступним чином. Май щоденне, близьке, неформальне та щире спілкування у молитві з Богом. Знаєте, для багатьох з нас, на жаль, молитва, вона має ще таке формальне існування, таке формальний вигляд. Тому що коли я питаю, хтось каже з військових, так, я молився Псалом 90, хтось каже, я молився Отче наш, і це дуже, дуже класно. Але, ви знаєте, щоб зблизитись з Богом, знаєте, це як ваш командир. Ви можете формально звітувати йому, ви можете формально вітатись, але тільки щире, неформальне вітання, щире, неформальне спілкування, тільки воно є від серця до серця. Саме тому, якщо ви хочете дійсно мати цю близькість в своєму серці із серцем Бога, тобто перейдіть від молитв
формальних до молитв неформальних, до щирих спілкувань. Так само, як зараз я не використовую якісь вигадані слова, якісь слова, які записані тут в телефоні. Я маю план кожної цієї зустрічі, але я не користуюсь цим. Тому що слова, які кажу я вам, вони йдуть від серця. Вони мають йти від серця. Бо якщо вони не від серця, вони не доторкнуться до ваших сердець. Так само, як молитва, вона виходить, має виходити з нашого серця, щоб вона торкалась серця Бога. Тобто вона бути, має бути. Молитва – це зосередження всього, хто ми є в цю мить. І ця молитва, вона зближує, робить нас ближчими до Бога. Друга корисна порада, яка є у цьому вірші, 22-му вірші, тут написано «Закона візьми з уст Його», тобто перебувай у наповненні Словом Божим. З уст Бога виходить Слово Боже. Слово Боже – це є Біблія. Саме тому кожного разу, коли ми приїжджаємо до вас, ми привозимо ці нові заповіти, ми привозимо Біблію, ми привозимо до вас Слово Боже. Тому що я розумію, Біблія каже так, що Слово Боже, воно є як хліб, щоденний хліб. Тобто, якщо ми їмо три рази на день, то чому ми маємо читати або перебувати у Слові Божому менше за це? Тобто кожного разу, я пам'ятаю, є одна історія одного священнослужителя, він казав, що якщо я три рази на день їм, то я маю три рази, щонайменше три рази на день читати Слово Боже. Саме тому хочу сьогодні звернутися до вас. Нехай Слово Боже, нехай цей новий заповіт, він не буде десь там у вас у броніку, а десь у внутрішньому кармані. Ні, нехай він буде у вас завжди перед очима. Наповнюйте своє життя, наповнюйте свій розум Словом Божим, і ви будете відчувати, як змінюється дійсність і реальність вашого життя. Ви будете відчувати, якщо ви робите від щирого серця, ви будете відчувати, як ви зближаєтесь з Богом, становитесь близьким з Ним. І третя дуже корисна порада. Дозволь цінностям та намірам свого серця змінюватись через Слово Боже. Дивіться, якщо ми маємо, наприклад, якщо в мене болить голова, я маю пігулку від головної болі, то якщо вона в мене є в кармані, це нічого не змінює. Я маю прийняти. Тобто, мій організм, моє тіло, воно має відчути, воно має з'єднатись з тими ліками, які є у середині цій таблеці. Саме так має бути зі Словом Божим. Тобто, дозвольте Слову Божому змінювати вас. Дозвольте Слову Божому інколи засуджувати ваші вчинки та мотиви. Можливо, інколи підбадьорювати вас. Дозвольте Слову Божому бути тим інструментом, тим скальпелем, яким Бог працює з вашими серцями, з намірами наших сердець. Нехай Господь сьогодні вас благословляє. Я хочу, як завжди, помолитись про це, щоб Господь ставав ближчим для кожного з нас з кожною миттю. Добре? Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні приходимо у ці молитви, щирі молитви, ми приходимо до Тебе. І ми просимо Тебе сьогодні, Боже, щоб Ти відкривав серце кожного з нас. Становись ближчим до кожного з нас. Становись ближчим до наших сердець, до нашого життя, до кожного з нас зсередини, Боже. Ми дуже вдячні Тобі за все, що робиш Ти, бо тільки Ти можеш зробити те, щоб наші серця, наші життя, вони були найближчими, якомога найближчими до Тебе. І я Тобі вдячний сьогодні, Боже, за кожного з моїх братів. Я дуже вдячний Тобі, Боже, що Ти торкаєшся їх сердець прямо зараз Духом своїм святим. В ім'я Ісуса Христа я молю Тебе, Боже, щоб Різдво Христове, воно не було просто святом, а щоб Різдво Христове стало місцем народження щільних, тісних, близьких відносин серця кожного з них з серцем Христа в їхньому житті. Я дуже вдячний Тобі, що Ти чуєш мене зараз і Ти відповідаєш на слова цієї простої молитви, але молитви щирого серця. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Ми дуже скоро побачимось з вами, друзі, і дуже скоро побачимось не тільки тут, на наших зустрічах, а лицем к лицю. Дуже буду радий зустрітись з кожним з вас, обійняти кожного з вас і знову молитись за кожного з вас. Нехай Господь благословить.